Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про паспортні питання в гостях нашої студії. Начальник управління з питань громадянства, паспортизації, реєстрації та еміграції Головного управління Державної міграційної служби України в Дніпропетровській області Юрій Булах. Та тимчасово виконуючий обов'язки першого заступника начальника Головного управління Державної міграційної служби України в Дніпропетровській області Володимир Шиян. Вітаю вас. Добрий день. Тож, повномасштабне вторгнення, певно, внесло якісь свої корективи так у роботу. І саме в цю тему, специфіку цієї теми, будь ласка, пане Володимире, вам слово. Доброго дня, шановні присутні. Перш за все, хочеться відмітити, що незважаючи на повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України та практично щоденні обстріли Дніпропетровської області, всі підрозділи Дніпропетровської області та міста Дніпра працюють в штатному режимі та надають ті адміністративні послуги, які передбачені законодавством України та постановами Кабінету міністрів України. Дякуємо. Пане Юрію, відповідно до статистики, зараз значна кількість громадян змушені залишити свої домівки, змінити місце постійного розташування. При цьому багато хто до виїзду оформлював, подавав документи на оформлення паспорту, але не встиг їх отримати. Що робити в такому випадку тим людям, які замовили ці документи, але не отримали ще? Так, дійсно, люди мали таку проблему. Нам всім відомо, що близько 8,5 мільйонів громадян України змушені були покинути свої домівки, в тому числі виїхати за межі України. І, безумовно, частина людей, які замовляли документи і мали таку потребу в зміні місця проживання свого, перед ними стала дилема, як же все-таки документи отримати. Ну, не секрет, що міграційна служба оформлювала щодня сотні документів, і відповідно вони залишились невиданими. Враховуючи таку ситуацію, наш уряд пішов на зустріч і змінив відповідно нормативні документи, ті, які діють по оформленню і видачі, по підтвердженню громадянства України. На період воєнного стану внесли відповідно зміни, яким передбачена можливість пересилання документів за місцем знаходження громадян. Наразі, якщо людина здала документи в одному територіальному підрозділі, а знаходиться за межами області, так, а то й за внутрішньо межами переміщені особи, вони мають можливість звернутися з відповідною заявою для пересилання відповідних документів для отримання за їхнім місцем знаходження. І в межах території України ця процедура вона відбувається безкоштовно, але якщо людина виїхала за межі України, вона відокремлені підрозділи державного підприємства, яке підпорядковується Державній міграційній службі, можуть звернутися, так і відповідно до дипломатичних установ Міністерства закордонних справ України для отримання цих документів. Але у разі пересилки за межі України міжнародним поштовим відправленням, то вже в залежності від тих тарифів, які діють для пересилки в цій Україні, вони змушені будуть відповідно сплачувати кошти за переадресацію документів. Угу. Тобто заявнику безпосередньо треба прийти в управління ДМС так України, написати заяву на отримання. Якщо чи можна ще в електронному вигляді? Якщо він знаходиться в межах України, там угу. за місцем проживання. Угу. Це можна відповідно і до уповноважених суб'єктів, які в нас центри надання адміністративних угу. послуг є, звернутися, так і безпосередньо до територіальних підрозділів чи територіальних органів міграційної служби. Якщо в межах України, відповідно до міграційної служби. Якщо за кордоном, є в нас таке державне підприємство, паспортний сервіс і відповідно є дипломатичні установи Міністерства закордонних справ.
безпосередньо туди. Угу, дякую. Пане Володимире, чи є можливість продовжити термін дії наявного паспорта громадяна України для виїзду за кордон, якщо його термін дії скінчився, та чи можна внести до нього відомості про дітей? З початку вторгнення Російської Федерації на територію України урядом України була прийнята постанова щодо деяких питань внесення інформації до паспортних документів, так як продовження паспортного документа для виїзду за кордон, так і внесення інформації про дітей до паспортного документа одного з батьків. За час дії цієї постанови було продовжено практично 11 700 паспортів для виїзду за кордон та вклеєно 9522 фотокартки до паспортів для виїзду за кордон одного з батьків. У жовтні 2022 року постанову було скасовано, але варто зазначити, що на теперішній час здійснюється продовження паспортних документів у випадках невідкладного виїзду за кордон у разі смерті одного з родичів або для супроводу тяжкохворої людини, але для цього необхідне буде надавати підтверджуючі документи наявної виїзду за кордон. Дякую. Тобто така можливість є? Так. Да, в деяких випадках існує. Так. Угу. Пане Юрію, якщо виникла потреба в одночасному оформленні як паспорта громадянина України, так і паспорта для виїзду за кордон, або, скажімо, людині потрібно терміново виїхати за кордон, а внутрішнього паспорта з якоїсь певної причини немає, то чи потрібно в такому разі очікувати отримання внутрішнього паспорту для того, щоб отримати закордонний? Ну, ще навесні минулого року за ініціативою Міністерства внутрішніх справ України та Державної міграційної служби України урядом був розроблена постанова про започаткування експериментального проєкту реалізації щодо одночасного оформлення як то паспорта громадянина України, так і паспорта громадянина України для виїзду за кордон. В березні цього року, з урахуванням всіх тих напрацювань, які виникли в ході цього документування, були внесені певні зміни. Чого вони стосуються? Люба дієздатна повнолітня особа при оформленні внутрішнього паспорта, вона одночасно може подати заяву про оформлення закордонного паспорту. При цьому батьки можуть подати одночасно заяву на документування своїх неповнолітніх дітей, які ще не досягли віку 14 років для оформлення закордонного паспорту. Також вони можуть звернутися для оформлення внутрішнього паспорта громадянина України дітям, які при цьому досягли 14 років і вперше документуються паспортами. Також особи, які вперше документуються паспортами України, вони можуть подати заяву про оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон. При цьому плата за оформлення внутрішнього паспорта вона не проводиться, оплачується лише закордонний паспорт. Угу. Вартість же при одночасному оформленні внутрішнього і закордонного паспорта, вона не змінюється, залишається такою ж, як при оформленні того чи іншого документу. І терміни, відповідно, при цьому не змінюються в регламентному режимі. Термін оформлення документів він становить протягом 20 робочих днів, а якщо це в терміновому режимі оформлення, то паспорта оформлюється термін до 7 робочих днів. Розуміло, дякую. Пане Володимире, чи можуть мешканці інших областей оформити паспорти саме на території Дніпропетровської області, адже багато внутрішньопереміщених осіб до нас приїхало? На сьогоднішній день кожен громадянин України, незалежно від місця реєстрації, місця проживання або місця перебування, може звернутися в будь-який підрозділ Державної міграційної служби і оформити собі паспорт громадянина України у вигляді ID-картки або паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Також одночасне оформлення паспорта громадянина України як в внутрішньому вигляді ID-картки, так і паспорта громадянина України для виїзду за кордон.
Цікавий також, яка сьогодні, на сьогоднішній день вартість саме паспорту громадянина України та закордонного. Якщо особі виповнилося 14 років, то перший паспорт громадянина України у вигляді ID-картки особа отримує безкоштовно. Всі інші послуги йдуть платними. На сьогоднішній день паспорт громадянина України у вигляді ID-картки за 20 робочих днів регламентний становить 450 гривень, за 10 робочих днів – 820 гривень. Паспорт громадянина України для виїзду за кордон регламентний режим 20 робочих днів – 856 гривень, терміновий режим 7 робочих днів – 1496 гривень. Тобто залежить від тривалості очікування на сам документ. Так. Пане Юрію, якщо людині виповнилось 25 чи 45 років, то достатньо звернутися для вклеювання фотокартки чи необхідно обов'язково обмінювати паспорт? Порядком оформлення паспорта громадянина України, затвердженого постановою Кабінету міністрів номер 102, передбачено, що якщо особа протягом місячного терміну з моменту виповнення чи то 25 чи 45 років не звернулася для вклеювання фотокартки, паспорт цей підлягає обміну. Але урядом, враховуючи певні обставини, зокрема у березні місяці 2020 року, коли поширилась відповідно коронавірусна хвороба, були 17 березня 2020 року прикінцевими положеннями закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів, які запобігають коронавірусній хворобі, внесені відповідні положення, що ті особи, які протягом 30 днів до початку карантинних обмежень та протягом 30 днів по їх закінченню відповідно не звернулись для внесення цих змін до паспорта, от, на цей період до них не застосовувалися заходи адміністративного впливу, і людина могла відповідно звернутися для того, щоб внести, здійснити вклейку. Взагалі, що потрібно для вклеювання фотокартки в паспорт? Написати відповідну письмову заяву особисто особі, надати свій паспорт і дві фотокартки 3,5 на 4,5 сантиметра. Документи подавалися за місцем реєстрації особи. Ті особи, які не були зареєстровані в силу певних причин, вони подавали документи за останнім відомим місцем реєстрації, або ж, якщо такого місця не було підтверджено, за фактичним місцем проживання. На період же карантинних обмежень урядом було запроваджено можливість надання відповідної адміністративної послуги в будь-яким територіальним підрозділі. Людина могла звернутися. І в минулому році, відповідно, урядом також були внесені зміни, що там вони стосувалися іноземців і безпосередньо громадян України, які за 30 днів до початку військової повномасштабної агресії 24 лютого минулого року і, відповідно, 30 днів по закінченні введеного воєнного стану, вони, ці паспортні документи вважались уже дійсними, і вони вважаються дійсними. Тобто людина, в якої на сьогоднішній день з тих чи інших причин не звернулася і не подала документи для вклеювання фотокартки, ці документи до закінчення воєнного стану, вони вважаються дійсними. Так, це в першу чергу, мабуть, стосується тих, хто зараз захищає нас, тих, хто на окупованих територіях залишився, так у них немає можливості так, це так здійснити. Тут я хотів би зазначити, що призупинення надання адміністративних послуг, на це є відповідна постанова Кабінету міністрів, не забороняє при цьому людям звертатись, і ми надаємо всім
нашим суб'єктам звернень відповідні послуги, як не лише до оформлення паспортів, але й до проведення такої процедури, якщо людина не бажає відповідно отримати новий паспорт. Зрозуміло, дякую. Пане Юрію, а скільки взагалі за період воєнного стану оформлено паспортів, який чи є на них попит щодо оформлення паспорту громадянина України для виїзду за кордон? Ну, коли ми дивилися статистику оформлення паспортів, то в минулому році різко збільшилась відповідна кількість людей, які мали бажання оформити закордонних паспорт. Це ж, безумовно, було пов'язано з тим, що відбулася сильна міграція. Протягом минулого року лише по території Дніпропетровської області таких паспортів було оформлено більше як 262 тисячі документів. Це склало в порівнянні з попереднім роком на 73% більше. Ми бачимо самі, наскільки більше людей звернулось. Разом з тим, якщо подивитися внутрішні паспорти, тут було, в принципі, оформлено майже 122 тисячі по області. Це в відсотках у порівнянні з попереднім роком було на 12% менше. Про що це говорить? Що більшість людей це ж отримує по досягненню певного віку, і саме молодь, яким прийшов час оформлювати паспорти, змушені були виїхати за межі. Тому така у нас статистика. А в цілому по території України лише за минулий рік було у нас оформлено порядка 2,5 мільйонів закордонних паспортів і близько мільйону паспортів у формі картки. От. Ну, в цьому році вже оформлено лише за 5 місяців у нас майже 52 тисячі паспортів у формі ID. Імміграція, я розумію, триває, зазначаючи на цю кількість, так люди виїжджають і оформлюють закордонні паспорти. Так. Ну, тут же ж треба відмітити відсоток тих людей, які в минулому році нам приходилось документувати дуже багато людей, які в нашій області стали вимушеними переселенцями. Це громадяни із Харківської, з Донецької, з Луганської областей, з Херсону, Запоріжжя. Зараз вже люди якось більше адаптувалися до обставин, які в країні є, і тут більше вже ми документуємо саме громадян України. Ну, місцевих мешканців. Дякую вам дуже. Нагадуємо, сьогодні говорили про паспортні питання. Гостями нашої студії були начальник управління з питань громадянства, паспортизації, реєстрації та еміграції Головного управління ДМС України у Дніпропетровській області Юрій Булах та тимчасово виконуючий обов'язки першого заступника начальника Головного управління Державної міграційної служби України в Дніпропетровській області Володимир Шиян. Дякую вам. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».